Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Теракт у Києві проти помічника Залужного. Це ймовірно полювання конкретно на головнокомандувача, пише Юрій Швець, розвідник, який мешкає в США, далі мовою оригіналу. Уміров нібито підписав подання на зняття Залужного з посади. Втім, виявилося, що поки ні. Наприкінці дня 6 листопада мала бути скликана так звана ставка за цього питання. Існує чіткий план щодо усунення Залужного. Звільнення Хоренка – один із кроків для здійснення цього плану. Ці дії означають, що агентура російської спецслужби перейшла до завершення державного перевороту в Україні. Адже узурпація влади так і не закінчується. Зараз вирішується доля України. Якщо знімуть Залужного, то поставлять ручну людину Єрмака. Ну, а далі, раніше Швець Юрій звертався до Єрмака, на кого ви працюєте. Ставитиму ви запитання особисто Єрмакові. Запитання перше про 95-ту бригаду. Мені надіслали вчора відео бійця, який не приховує свого обличчя, який є бійцем 95-ї десантно-штурмової бригади, який заявляє про те, що з 24 лютого зарплата бійцям бригади не виплачується. Ми не можемо власним коштом, каже боєць, підтримувати нашу боєздатність. Йдеться про те, що бійці вже не мають власних грошей на карті. 7 гривень залишилося на карті. Виявляється, вони весь час за цей час своїм коштом ремонтували автомобіль, аби підтримати боєздатність. Це підрив боєздатності, каже боєць. Після війни ми цих фінансових щурів дістанемо, кому війна, кому мати рідна. СБУ, перевірте рахунки 95-ї бригади. Коли були пораховані кошти для зарплати, перевірте, чи не розкручуються ці гроші. Повірте, такі випадки були. Пане президенте, зробіть повний аудит. У зв'язку з цим у мене є запитання до Єрмака. Кілька днів тому улюблена телекомпанія Трампа і республіканців Fox News оголосила з посиланням на міністра фінансів США, що в одному з пакетів допомоги Україні закладено півмільярда доларів для зарплат в Україні чиновникам, але, гадаю, зокрема й бійцям України, а може й насамперед бійцям України. І ось тепер виявляється, що грошей йок. Повторю, це допомога оплачена американськими платниками податків, утім, числі мною, і я маю право поставити це питання Єрмакові. Де деньги, Зіна? Я хочу дізнатися, чи ці гроші отримано відомством України, і яким саме відомством Єрмак не міг пройти повз цю суму. Півмільярда доларів США виділені на зарплати, чи отримано ці гроші. Як так, де вони перебувають, на яких рахунках і чому досі не виплачується зарплата бійцям, які перебувають на передовій, чому не виділяються гроші на ремонт техніки тощо? Це питання номер один, де деньги, Зіна? А іншим бійцям ЗСУ я хочу сказати, ви герої, вас довели до ручки, ви даремно просите через інтернет допомоги у того, від кого ви її не отримаєте, пишіть сюди із цим питанням, якщо йдеться про гроші американських платників податків. Якщо треба, я до президента Байдена дійду. У мене, як у будь-якого американського платника податків, є досить широкі можливості. Перейдімо до другого питання. Я вже розповідав про співпрацю спецслужби США та України, згідно з якою американці з грудня місяця повідомляли відомство Єрмака. У січні для цього приїхала ціла команда на чолі з директором ЦРУ, котра графічно, тобто з картинками, аби було зрозуміло навіть Єрмакові, і з мапами детально пояснила, що планує агресор у зв'язку з цим запитанням. Мені надіслали свідчення полоненого орка, який розповідає, що 24 лютого його з іншими орками посадили на машини у Криму, і він заснув, прокинувся під Каховкою, і нічого не потривожило його сну. Питання, як так сталося, що після того, як американці ознайомили вас з усіма планами агресора. Детально про напад на Україну, як так сталося, що мінні поля між Кримом та рештою території України на півдні чи від Криму були розміновані. Мені кажуть, що розмінування було закінчено в лютому, вже після того, як американці розповіли про напад, який готувався. Як це вийшло? Єрмак має дати відповідь, адже внаслідок цього ворог захопив майже весь південь України. Це Маріуполь, Херсон. Ворог перебуває біля воріт Миколаєва і неподалік Одеси. Як це сталося? Чи це було продумане рішення, яке має певну спрямованість? Навіщо це зроблено? Поставлю загальне питання. Єрмак, ви на кого працюєте? Хочу почути відповідь особисто, не від ролів ваших, що морально опустилися, а особисто від вас. Я ставлю це питання як американський платник податків, котрий платить гроші, що на них утримується, зокрема ЦРУ, котре ділиться результатами своєї роботи з вами, і на ці ж гроші оплачується допомога, оплачується зарплати, зокрема і ваша. Ви в мене на утриманні зараз перебуваєте. Два запитання, чекаю на відповідь. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.